На сьогоднішній день вже можна констатувати, що всі світлофори переведені в режим роботи нон-стоп. І фактично водії вже могли це бачити і на вулицях міста, кружуючи містом вночі. Тобто, якщо раніше наші світлофори переходили, більшість світлофорів переходило в режим роботи жовтого мигання з 10 години вечора до 7 години ранку, зараз ці світлофори будуть працювати в режимі нон-стоп цілодобово. Якщо раніше ми мали червоний, жовтий, зелений, зараз буде червоний і зразу зелений. Знову ж таки, це відбувається за тим самим дорученням прем'єр-міністра, як і переведення світлофорів в режим роботи нон-стоп.